Я попытаюсь коленом и я один из лучших.
історія просто стосовно до Анастасії, коли готова фантазія для цього року. На 5 місяці 122, Дарія Савінія, або 25 років. Чільне одне місце 121, Валерія Токумєва, або 25 років. Третє місце 97, після Анастасії, або 25 років. Второе место 121, уже
10 градусов 1, 4, 13, 100. Шестое место занимает участница 145 следующая школа по номерации «Екатеринбург». На пятом месте 81 Виктория Баранкова, показывает «Екатеринбург». Четвертое место участница 90 советская школа «Алиса» «Екатеринбург». На третьем месте 141 Екатерина Кушенко, «Красветский» «Екатеринбург». Второе место. Еще раз повторяю сейчас.